Коли я випускав розслідування про те, як Радянський Союз зламав українську граматику, я очікував на активну дискусію. Але те, що почалося в коментарях під цим відео, перевершило будь-які мої очікування. Ви почали масово згадувати слова своїх бабусь і дідусів. Ви писали про обійстя, про філіжанки, про крамниці та літовища, про сотні слів, які просто випарувалися з офіційної мови і були замінені на російські аналоги. Але читаючи ці коментарі ваших родинних історій, я збагнув одну значно страшнішу річ. Ми з вами розібрали тоді лише буквально верхівку айсберга. Совєти не просто крали наші слова з підручників фізики, математики чи літератури. Вони не просто змінили правила пунктуації чи відмінювання. Вони полізли туди, де болить найбільше. Вони залізли в наші паспорти, в наші свідоцтва про народження і на наші географічні карти. Сьогодні ми відкриваємо другу частину нашого масштабного розслідування лінгвістичного на каналі Контури історії. Ви побачите, як працювала таємна паспортна інструкція НКВС, як українцям примусово відрізали історичне коріння, дописуючи російські суфікси ов та єв. Ми розберемо детально, чому вашого прадіда могли записати росіянином просто через умисну помилку радянського клерка. І як ця травма досі визначає те, ким ми, власне кажучи, себе вважаємо. Обов'язково перевірте свою підписку на канал, тисніть вподобайку авансом і напишіть прямо зараз у коментарях, чи знаєте ви історії про те, як змінювали прізвище вашої родини в радянські часи. А ми починаємо процес нашої деокупації. Ви коли-небудь задумувалися, чому в сучасній Україні так багато людей носять прізвища із суфіксом ов, єв чи ін? Нам десятиліттями російська та радянська пропаганда розповідала, що це абсолютно природний процес. Мовляв, міграція, спільна історія, змішування населення під час індустріалізації або після Другої світової війни. І багато хто з нас виріс із думкою, що мати прізвище, допустимо, Ковальов замість Ковалів у центральній чи східній Україні – це є абсолютна норма. Але якщо ви підете в архіви і піднімете старі церковні метричні книги кінця 19-го або початку 20-го століття, ви побачите там абсолютно іншу шокуючу картину. Ви побачите суцільний моноліт питомих українських прізвищ, то куди ж вони, власне кажучи, зникли? Все почалося у грудні 1932 року. Саме тоді Сталін підписує постанову про запровадження єдиної паспортної системи в усьому Радянському Союзі. Офіційно це подавалося, як наведення порядку та простий звичайний облік населення в містах. Але неофіційно це був старт однієї з наймасштабніших і найпідліших операцій з асиміляції наших українців. Уявіть собі ситуацію. Мільйони людей, які до цього жили в селах і часто не мали жодних документів, окрім церковних записів, тепер мали отримати офіційний радянський папірець із червоною зіркою. І цей процес повністю контролювався органами внутрішніх справ, міліцією та НКВС. Паспортистами і клерками в ці органи дуже часто призначали людей, присланих з самої Росії або ж місцевих партійних функціонерів, які хотіли, так би мовити, вислужитися перед центром, перед Москвою. Вони не знали української мови, не хотіли її знати і відкрито її зневажали. Коли до такого клерка приходив звичайний простий українець отримувати документ, його прізвище записували на слух або просто так, як паспортисту було, так би мовити, зручніше. Він не розумів української, як собі почув, зробив якусь кальку, щось покрутив, повертів, і вийшло замість українця вийшов росіянин. І тут починалася магія російського шовінізму в дії. Ця русифікація прізвищ відбувалася двома основними і дуже цинічними шляхами. Шлях перший – це пряма морфологічна русифікація. Вони брали ідеальне, логічне українське прізвище і силоміць пришивали до нього російський суфікс приналежності. Був ваш дід Ковалів, паспортист писав Ковальов. Був Захарко, ставав Захарченко. Або Захаров. Був Романюк, ставав Романов. Наші прекрасні історичні суфікси ук, юк, енку, ів, які формувалися на цій землі буквально століттями до будь-якої Росії, просто стиралися одним розчерком чорнильної ручки.
Клерк міг мотивувати це буквально чим завгодно. У нас єдина страна. Так правильніше звучить, або просто казав, що бланк заповнюється виключно російською мовою за їхніми якимись там правилами їхньої вигаданої граматики. Людина, яка часто була малописемною або просто заляканою терором 30-х років, брала цей паспорт, ну і, звичайно, що йшла з ним просто додому і вже залишалася з цим паспортом. Вона не могла сперечатися з людиною у формі, вона в один день ставала носієм просто чужого імені. Але був і другий шлях, ще більш абсурдний і принизливий – це так званий переклад прізвищ. Ви маєте розуміти, що прізвища взагалі не перекладаються в жодній нормальній країні світу. Якщо американець на прізвище Сміт приїжджає в Україну, ми не записуємо його в документах як Коваля, бо нам так захотілося. Він залишається Смітом. Але радянська машина мала іншу якусь свою видуману логіку. Вони вважали українську мову просто зіпсованим діалектом, який треба, так би мовити, виправити. Тому, коли до столу паспортиста підходив українець на прізвище Заєць, його, не моргнувши оком, записували як Зайцев. Колісників масово перетворювали на Колєснікових. Кравців робили Портновими. Швець ставав Шевцовим. Окремо варто згадати про імена. Наші питомі імена викорінювалися з, скажімо так, не меншою жорстокістю. Окремо варто згадати, наприклад, там, допустимо, було наше гарне питоме українське ім'я Микита, є гарна витвір Івана Франка Лис Микита, власне, потому назва українська, ставав він Нікітою. Була Олена або Оленка, ставала Єленою. Був Пилип, ставав Філіпом. А Михайло – Міхаїлом. Там найбільш розповсюджена Марія – Маша. Це не було просто випадковістю. Це безграмотно, власне кажучи, робилося окремими просто чиновниками. Це була цілеспрямована системна політика. А Радянській імперії було критично важливо створити ілюзію тієї самої єдиної спільноти, так би мовити, міфічного совєтського народу, який так і не об'єднався в рамках всіх тих 16 республік, а як найкраще довести світові і, власне кажучи, самим українцям, що ми з росіянами брати. Правильно зробити так, щоб, власне кажучи, по документах в Україні, коли ви приїжджаєте на Росію, у вас російське прізвище, ім'я, росіянин приїжджає на Україну, в нього логічно, російське ім'я, прізвище і так далі. Відмінність таким чином по цьому одному пункту, вона вже, власне кажучи, стиралася. І відповідності, щоб по документах в Україні якомога більше жило людей з російськими прізвищами. Статистика мала показувати, що тут, власне кажучи, всі є свої. Крім того, правильне російське звучання прізвища ставало негласним пропуском у нормальне власне життя. Якщо ти хотів зробити кар'єру в партії, стати військовим офіцером або вступити до престижного університету там в Москві чи в тогочасному Ленінграді, українське прізвище завжди було тавром, за яким, власне кажучи, тебе могли просто не прийняти, відсіяти, відсторонити і так далі, і так далі. Воно викликало підозру в, так би мовити, неблагонадійності чи буржуазному націоналізмі. А от прізвище на ОВ відкривало тобі будь-які майже двері. Сьогодні мільйони наших співгромадян навіть не підозрюють, що носять чужі імена. Вони вважають це спадщиною роду, хоча насправді це шрам від радянського лінгвістичного скальпеля, яким нам відрізали пам'ять про наших славнозвісних українських предків. Але радянська машина асиміляції не зупинилася лише, звичайно, що на паспортах. Змінивши імена людей, вони взялися за імена міст, сіл, вулиць і навіть буквально річок. Як фізично можна стерти пам'ять цілого народу про те, як називається його власна земля? Для цього радянській владі довелося провести буквально безпрецедентну спецоперацію, яку сьогодні історики називають картографічним геноцидом. Уявіть собі рівень оцієї маніякальної параної у Москві та тогочасному Києві створюються цілі таємні топонімічні місії, головним завданням яких було вивчення географії України з однією єдиною метою – повністю її стерти. Вони брали детальні мапи нашої країни і буквально під лупою
вишукували кожну назву, яка мала хоча б буквально найменший натяк на козацьке, гетьманське чи просто глибоко історичне, власне, українське походження. Для Радянської імперії карта була тим самим полем бою і, власне кажучи, як сучасна лінія фронту. Хто контролює назви на карті, той контролює свідомість людей, які, власне, на цій землі живуть. Цей процес зачистки просто відбувався у декілька етапів. І кожен з них супроводжувався трагедіями буквально колосальних масштабів. Давайте подивимося на південь і схід нашої України. Російська пропаганда сьогодні кричить, що це їхні так звані ісконні землі, які нібито розбудовувала Катерина II. Але якщо ми візьмемо європейські карти 18 чи 19 століть, ми побачимо там густу мережу українських поселень, козацьких замівників та паланок. Радянська влада чудово розуміла, поки на Донбасі чи в Приазов'ї існують села з назвами, що походять від імен запорізьких корінних отаманів, довести міф про, власне кажучи, якусь там їхню вигадану Новоросію буде просто неможливо. Тому сотні стародавніх козацьких назв у Донецькій, Луганській, Запорізькій чи Херсонській областях були методично просто викреслені. Їх перейменовували на честь дрібних партійних діячів, дат радянського календаря або просто давали їм абсолютно такі нейтральні, сіренькі, мертві назви на кшталт Красний Луч, Пролітарської чи Первомайськ. Вони бетонували нашу козацьку пам'ять під сірим шаром радянського індустріального асфальту. Прекрасне історичне козацьке Кам'янське перетворюється на Дніпродзержинськ на честь кривавого ката Фелікса Дзержинського. Велике місто на березі Азовського моря Маріуполь втрачає своє ім'я і стає Ждановим. Промисловий Алчевськ перетворюється на Комунарськ. Олешки стають Цюрюпінськом. Луганськ – Ворошиловградом. Бахмут – це місто-герой нашої сучасної, на жаль, війни після 22-го повномасштабного творення. Бахмут, який мав свою назву ще буквально з 16 століття, радянська влада перейменовує на Артемівськ. Слава Богу, що, власне, питому назву Бахмуту повернули, його перейменували з Артемівська, і в сучасних реаліях це місто-герой, яке, на жаль, отримало, я так вважаю, заслужено свій статус після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і тому, на жаль, актуальність назв, власне, питому українських, вона все більше і більше, набуває своєї актуальності. Тисячі містечок і сіл по всій Україні втратили свої унікальні імена і отримали абсолютно стандартний, бездушний набір. Там, допустимо, Октябрьське, Ленінське, Совєтське. Україну буквально маркували червоними прапорцями як окуповану територію. А тепер перенесемося у 1946 рік на територію Західної України. Друга світова війна буквально щойно закінчилась. Радянська влада остаточно окуповує ці землі і стикається з тотальним спротивом місцевого населення. І що робить імперія паралельно з військовими обламами? Вона видає указ президії Верховної Ради УРСР про збереження, так би мовити, історичних найменувань. Звучить дуже красиво, якщо просто на перший погляд це почути. Але по факту цей указ запустив масове знищення тисяч і тисяч стародавніх галицьких, волинських, буковинських та закарпатських топонімів. Логіка була просто буквально садистською. Назви, які здавалися цензурам, скажімо так, занадто польськими, занадто австрійськими або занадто націоналістичними, тобто занадто українськими, безжально просто викидалися. Спеціальні чиновники буквально на швидкоруч вигадували нові імена для сіл, які мали тисячолітню історію. Мета була одна – розірвати емоційний зв'язок людини з місцем, де вона, власне кажучи, народилася. Але найстрашніший і найкривавіший акт картографічного геноциду стався у 1944 році в Криму. Після злочинної депортації кримсько-татарського народу радянська машина взялася за повне очищення півострова від пам'яті про його корінних жителів. Було видано секретні постанови, якими перейменовувалися понад 80% усіх населених пунктів Криму. Тисячолітні кримсько-татарські, грецькі та скіфські назви були стерті буквально за кілька місяців. Замість них Крим засіяли відверто карикатурними російськими назвами.
Славне, Флотське, Совєтське, Кіровське, вони випалювали правду буквально напалмом топоніміки. І це стосувалося не лише карт для загального користування. В Радянському Союзі точна картографія взагалі була державною таємницею. Оригінальні, неспотворені мапи трималися у спецсховищах КДБ. Будь-якого науковця, там, допустимо, краєзнавця чи вчителя, у якого знаходили стару дореволюційну, так би мовити, або європейську мапу України зі справжніми назвами, могли звинуватити у шпигунстві. Система працювала так, щоб нові покоління українців народжувалися, йшли до школи і бачили на стіні вже нову стерилізовану карту. Карту, на якій не було місця для нашої справжньої історії. Коли ми сьогодні дивимося на процес декомунізації та деколонізації, коли ми повертаємо нашим містам і селам їхні історичні назви, ми стикаємося буквально з шаленим опором. Багато хто каже, навіщо витрачати на це гроші? Яка різниця, як називається вулиця або асфальт? Головне, щоб він, власне кажучи, був рівний. Але ці люди не розуміють, що саме через такі рівні заасфальтовані вулиці з назвами на честь російських катів у наші міста і зайшли російські танки. Ворог завжди приходить туди, де він бачить свої маркери, де він бачить вулицю Пушкіна і площу Леніна. Повертаючи справжні топоніми, ми не просто міняємо таблички на будинках, ми зводимо невідомі, але неймовірно міцні фортифікаційні споруди в нашій свідомості. Ми повертаємо собі право бути господарями на власній карті. До речі, пригадую, як таке, що, мабуть, найбільш до мене близьке. У нас в Львівській області є дуже велике місто, населений пункт, його українська, довгий тривалий час, та радянська назва, це було місто Червоноград. А пам'ятаю, як мені завжди попадалися десь якісь нарізки відео, цитат, місцевих мешканців, які дуже чинили великий опір і, скажімо так, з великими труднощами сприймали і не хотіли перейменовувати Червоноград, власне кажучи, в його зараз сучасну назву, це, власне, місто Шептицький. Ось, для мене це також приклад, власне, тих людей, які вони ще дуже довгий період часу от незалежної України не розуміють, для чого це потрібно робити. Сподіваюся, що ці люди зможуть побачити цей етер. Велике прохання всіх, хто буде переглядати, ставити лайк, вподобайку цьому відео, поширювати його серед знайомих, друзів, рідних, просто там небайдужих людей, щоб якомога більша кількість українців це відео могла побачити. Можливо, ці люди задумаються, чому справді потрібно перейменовувати ті радянські, червоні пропорції, які є ще досі на нашій карті України. Ось, щоб, власне кажучи, українська карта, вона була повністю українською і українізованою. Проте імперія не почувалася в безпеці, навіть змінивши назву вашого міста і переписавши ваше прізвище в паспорті. Правда, все їм не могли заспокоїтися, і все їм було не то, не так і так далі. Залишалася ще одна фортеця, яку їм було буквально найважче здобути. Це ваш дім. Ваш особистий, закритий родинний простір, де ви спілкувалися зі своїми рідними поза пильним оком партії, міліції та системи освіти. Щоб дістатися туди, в саму серцевину українського життя, радянська влада почала війну проти нашої повсякденної побутової лексики. Замість філіжанки і горнятка нам нав'язали безлику чашку та кружку. Замість розкішного і витонченого слова «таця», яким користувалися наші предки, з'явився російський поднос. Замість слоїка, зараз це наче західноукраїнський, галицький діалект, але замінили просто на звичайну банку. Відкрийте будь-який радянський, російсько-український словник 70-х чи 80-х років, виданий в УРСР. Ви побачите, як методично вони ховали наші справжні питомі слова, ставлячи біля них принизливі позначки, застаріле, діалектне. Оце зараз, напевно, найпоширеніше, що я чую під майже будь-яким своїм відео. Коли якесь слово вживається, його використовується, тонни людей прибігає в коментарі, зразу писати, що це є діалектне. І я не розумію, окей, навіть якщо воно є, допустимо, діалектне, чому не взяти його в свій вжиток? Чому не збагачувати свій словниковий запас? Чому не цікавитися, якщо ти живеш на Галичині, наддніпрянським говором, якщо ти живеш там на Слобожанщині, закарпатським говором? Мені здається, що людина від того, вона буде ставати тільки розвинутішою, тільки розумнішою, і з такою людиною буде цікаво
цікавіше вести якусь полеміку, дискусію, взагалі спілкуватися, коли людина є збагачена з різних куточок України, питомо якимись, можливо, сучасними там діалектизмами. Вони змусили буквально цілі покоління забути, що речі можна складати в шухляду, а не в якийсь там простий ящик. Що сидіти зручно на м'якій канапі, а не на твердому жорсткому дивані. Що на вікна у нас завжди вішали фіранки, а не штори. Що вкриватися взимку можна теплим коцом, а не там підлогу застеляти хідником і, власне кажучи, а не якимось там ковром взагалі. Вони відбирали у нас навіть простір навколо нашого дому. Споконвічне, глибоке українське слово «обійстя», яке означало не просто шматок землі, а цілий мікрокосмос, місце, де стояла хата, де був садок і господарські будівлі, було агресивно витісане холодною калькою, власне кажучи, двір, або казенним словом «участок». Ну, ділянка, там, якщо зараз, можливо, брати суто, якби переклад на українську. Так само сталося і з їжею. В коментарях ви писали про те, як ваші бабусі називали молочні продукти красивим, збірним словом «набір». Хто зараз пам'ятає взагалі це слово? Ну, його просто викреслили, замінивши на сухі молочні продукти. Замість наших городовини та садовини з'явилися овочі та фрукти. Ви можете запитати, чому, власне кажучи, вони це взагалі зробили? Навіщо витрачати стільки державних зусиль, щоб воювати зі слоїками та фіранками? Відповідь лежить у площині психології мас. Мова безпосередньо формує наше світосприйняття. Коли ваш домашній побут, ваші каструлі, ваші меблі і ваш двір звучать абсолютно так само, як побут, скажімо так, десь в Рязані чи там Тамбові, тоді набагато легше повірити, що ми дійсно один народ. Радянська влада хотіла, щоб український дім перестав бути українським за своєю власною суттю. Саме в цей період і завдяки цим діям народився найбуквально шкідливіший, штучний, але неймовірно стійкий стереотип. Міф про те, що українська мова – це мова виключно сільська. Усі ці красиві, живі, побутові слова системою освіти і телебаченням свідомо витіснялися в села. Якщо ти, молода людина, приїжджав на навчання чи роботу до якогось великого міста і казав у магазині, що тобі потрібна філіжанка, або ти шукаєш крамницю, на тебе одразу дивилися зверху. Тебе одразу таврували силюком, і люди просто ламалися під таким тиском, суспільного осуду. І саме так на уламках нашої багатої природної мови імперія штучно вивела те потворне явище, яке ми сьогодні називаємо суржиком. Десятиліттями нам намагалися подати суржик як щось кумедне, як колоритний народний гумор, але в суржику немає нічого смішного. Суржик – це кровоточива рана на тілі нашої культури. Це прямий наслідок мовного насильства, коли людину змушують забути слово «крамниця», але вона ще не навчилася говорити оце чисте російський магазин. Вона зупиняється буквально десь посередині у лінгвістичній такій сірій зоні, так би мовити, в чистилищі. Суржик виник не тому, що українці не знали власної мови. Він виник тому, що їм під страхом соціального осуду заборонили нею користуватися буквально на повну силу. Але виникає логічне запитання. Невже вся багатомільйонна нація просто мовчки проковтнула цю лінгвістичну лоботомію? Невже ніхто не бачив, як зникають наші слова та витираються з карт історичні назви? Звісно, що бачили. І ті, хто наважився не просто бачити, а фіксувати це, власне кажучи, на папері, ставали ворогами держави просто номер один. У 60-х і 70-х роках Комітет державної безпеки розгорнув масштабну спецоперацію проти українських шістдесятників. Для каральної системи імперії людина, яка збирала старі українські слова чи намагалася видерти нецензурований словник, була такою ж небезпечною, як озброєний диверсант. Борис Антоненко-Давидович – видатний український письменник, який пройшов ГУЛАГ, але категорично відмовився ламатися.
У 1970 році він публікує книгу під назвою «Як ми говоримо». Це був буквально потужний маніфест лінгвістичного спротиву. Він на конкретних прикладах показав, як радянська преса штучно нівечить українську мову. Знаєте, якою була реакція влади? Книгу миттєво оголосили націоналістичною крамолою. Її вилучали з бібліотек і спалювали. Імперія мстилася старому чоловікові просто за те, що він вчив українців говорити українською. Правда, звичайно, який це просто невимовний злочин, це прям державна зрада там проти Радянського Союзу. Це, до речі, всім тим, які казали, що українська мова шалену популярність мала в Радянському Союзі, просто вона шалено розквітала, розвивалася і так далі. Або візьміть історію Святослава Караванського, мовознавця, генія, який відсидів у радянських концтаборах загалом 31 рік. Людина в таборах провела 31 рік. У 60-х роках він береться за створення словника синонімів української мови. Він збирав розкішні синонімічні гнізда, доводячи, що наша мова одна буквально з найбагатших у Європі. Коли КДБ зрозуміло, яку загрозливу для, власне, їхнього міфу про бідну сільську мову несе ця праця, Караванського заарештовують. Створення словника синонімів слідчі класифікували як антирадянську агітацію. Навіть там, за колючим дротом, у нелюдських просто умовах він продовжує потайки укладати свій словник. Це унікальний випадок у світовій історії, масштабний академічний словник, написаний у карцерах концтабору. Іван Світличний та Василь Стус. Світличний був магнітом для всієї української інтелігенції Києва. Вони обмінювалися самвидавом і читали вірші справжньою мовою. Василь Стус у своїй поезії принципово використовував питомі, глибокі українські слова, які радянська цензура вже давно позначала чорною міткою. За цю мовну непокору вони заплатили найвищу ціну. Світличний повернувся з таборів, власне кажучи, будучи вже важким інвалідом, а Стус загинув у карцері табору смерті. Чому каральна машина була настільки безжальною саме до філологів та поетів? Бо вони чудово розуміли, слово – це і є ідентичність, а ідентичність – це зброя набагато небезпечніша за сучасні балістичні ракети. Але всі ці розправи над дисидентами, арешти за словники і таємне переписування географічних карт були лише частиною плану. Щоб остаточно вбити мову, потрібно взяти під контроль мізки наступного покоління. Потрібно було залізти в голову буквально найбеззахиснішим дітям, тому наймасштабнішим полем битви стала система освіти. Нам часто розповідають міф про те, що в Радянському Союзі всі мови були рівні. Але реальність була зовсім інакшою. Починаючи з кінця 50-х років, Москва запускає геніально за своєю підступністю реформ. Офіційно було заявлено, батьки мають право самі обирати, якою мовою навчатимуться їхні діти. Але на практиці російськомовні школи завжди фінансувалися за найвищим розрядом. А українські школи фінансувалися за залишковим принципом. Їх, скажімо так, масово закривали або взагалі переводили на якісь там певні околиці. Але справжнє психологічне каліцтво відбувалося всередині самих шкільних класів. У Радянському Союзі існувало абсолютно дике явище – офіційне звільнення від вивчення мови корінного народу. Діти військових чи партійних чиновників приносили довідку і легально не відвідували уроки української мови. Це, так би мовити, прищеплювало дітям підсвідому думку. Українська мова – це щось другорядне, не обов'язкове, можна принести справку від фізкультури, довідку, знаєте, і на це не ходити, не відвідувати, воно взагалі не потрібно. Ну, а звичайно, російська мова – це мова обраних, це мова блакитної крові, ну і взагалі її всім треба знати, вчити і так далі, і так далі. Щоб остаточно закріпити статус російської мови, у 1983 році ухвалюють таємну постанову. Згідно з цим документом, вчителям російської мови та літератури в українських школах офіційно піднімали зарплату на 15% порівняно з вчителями української мови. Тільки вдумайтесь, дві людини перевіряють однакову кількість зошитів. Але держава каже, що російська література коштує дорожче. Вчителів української буквально перетворили на спеціалістів нижчого сорту. І, звичайно, що змушена була робити така людина?
паралельно викладати російську мову на рівні з українською, або взагалі, можливо, відмовитись від викладання української мови, почати викладати російську мову, бо їй потрібно було кормити себе, свою сім'ю, дітей, ну і так далі, так далі. Якщо дитині вдавалося пронести любов до рідного слова крізь цю м'ясорубку, на неї чекав університет, вища освіта. Вищі навчальні заклади у великих містах були тотально русифіковані, а у 1970 році Москва завдала остаточного удару по нашій науці. Вища атестаційна комісія СРСР, СРСР, видала наказ, згідно з яким захист усіх дисертацій мав відбуватися виключно російською мовою. Навіть якщо ти досліджував історію українського козацтва, ти був зобов'язаний перекласти свою працю російською. Москва свідомо відрізала українську мову від високих технологій та світової науки, заганяючи її назад до плуга і фольклору. Вони створили той самий російськомовний Схід і Південь, про який сьогодні розповідає Путін. Дуже би хотів назвати по-інакшому. На жаль, в Ютубі є обмеження, тому замініть в слові Путін всі букви, почніть з Х, закінчіть на О. Ви знаєте, що це за слово. Не природним шляхом, а шляхом лінгвістичного терору. І коли вам хтось розповідає, що Київ, Одеса там, чи Харків були російськомовними історично, ви тепер знаєте, скільки крові, поламаних буквально доль наших з вами предків-українців, таємних постанов та брудних грошей стоїть за цією історичністю. Але школа та університет – це лише формальна частина системи. Щоб людина дійсно повірила у власну меншовартість, ця ідея має лунати не лише з кафедри професора, а й з екрана телевізора, зі сторінок газет і з радіоприймача на вашій кухні. І тут Радянська імперія розгорнула буквально одну з наймасштабніших і найпідліших психологічних операцій. Вони перетворили культуру та розваги на зброю масового лінгвістичного ураження. У Києві працювала знаменита кіностудія імені Олександра Довженка. Здавалося, потужний двигун культури. Але Москва спустила жорсткі негласні квоти. Абсолютна більшість фільмів мали створюватися виключно російською мовою. Це називалося фільми всесоюзного прокату. Українським режисерам дозволяли знімати рідною мовою лише щось глибоко провінційне, історичне або, так би мовити, фольклорне. Цей розподіл створював у свідомості мільйонів чіткий стереотип. Якщо ти бачиш на екрані сучасну, розумну, успішну людину, вона говорить російською. Якщо ти бачиш кумедного і, так би мовити, недолугого персонажа, він говорить українською чи, звичайно, суржиком. Влада привчала людей до думки, що українська мова створена виключно для того, щоб розповідати анекдоти про сало та кума. Серйозні речі цієї мовою, звичайно, що не обговорюються. І якщо ви думаєте, що цей тиск обмежувався лише екраном, подивіться на книговидання. Існувала чітка система штучного дефіциту. Якщо світовий бестселер перекладався українською мовою, його тираж штучно обмежували, щоб був дефіцит, і люди просто не мали там можливості якісь звичайний простий робітник, власне, до цієї книжки дістатися. Ці книги, власне кажучи, миттєво ставали дефіцитом, натомість цей самий роман у російському перекладі штампувався і друкувався мільйонними накладами і лежав на полицях кожного буквально сільмага. Що робила звичайна людина, яка хотіла читати світову літературу? Вона купувала книгу російською, держава заганяла українську мову у фінансове і тиражне гетто. Давайте додамо до цього тотального, так би мовити, цього утворення тоталітаризму, русифікацію армії та виробництва. Якщо хлопця, власне кажучи, призивали до радянської армії, його на 2 роки занурювали в російськомовне середовище. Коли він повертався і йшов працювати на великий завод, вся технічна документація, всі інструкції та наради велися виключно російською. Система ставила людину перед жорстким вибором. Якщо ти ламаєш свій язик і переходиш на російську, щоб стати своїм, або назавжди залишаєшся на найнижчих соціальних щаблях, це була соціальна інженерія найвищого
гатунку. Коли в 91-му році Україна проголосила незалежність, багатьом здавалося, що процес русифікації зупинився. Але машина асиміляції просто змінила фасад. У 90-х і нульових роках ця естафета, власне кажучи, продовжилася, брати на себе вільний ринок. Олігархічні медіа та російський шоу-бізнес, FM-радіостанції цілодобово крутили російську попсу. Телеканали закуповували дешеві російські серіали. Москва продовжувала утримувати Україну у своєму культурному полі через розваги, комфорт та просту, звичайно, банальну звичку. Нам продовжували продавати ідею про те, що російська – це мова успіху та великого бізнесу. Внутрішній радянський цензор чудово працював у головах людей, які вже народилися у вільній країні. І ця лінгвістична шизофренія тривала ще дуже і дуже довго, якби ворог сам не показав нам, для чого він це, власне, робив. Події 2014 року, а згодом і повномасштабне вторгнення зірвали всі маски. Російська пропаганда відкрито заявила: Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Це є їхній кордон. Вони прийшли на наші землі під приводом захисту російськомовного населення, хоча по факту його, на жаль, і найбільше вони знищують. Тоді ми, сподіваюся, що всі, або як мінімум хоча б більша частина, усвідомили, що лінгвістичний кордон – це такий самий рубіж оборони, як і лінія фронту. Слово знову стало зброєю, але тепер нашою. Сотні тисяч людей свідомо ухвалили найважливіше рішення у всьому їхньому житті – перейти на українську. Але цей перехід ніколи не буває простим. Ви стикаєтесь зі страхом звучати не ідеально, боїтеся випадково вжити русизм і почути глузування над собою. Цей перфекціонізм теж наслідок травми. Багато хто каже собі: я краще буду мовчати або говорити російською, ніж розмовляти з суржиком. Зупиніться. Ваш суржик на початковому етапі, ваші помилки і паузи – це не ознака вашої неграмотності. Це ваші шрами, це доказ того, що ви вирвалися з матриці і ваш мовний апарат здійснює буквально колосальну роботу з деокупації. Суржик у процесі переходу – це перехідна стадія одужання. Головне не зупинятися в цій сірій зоні, не зупинятися в цьому чистилищі, коли ви починаєте свій шлях до рідної мови, ви робите неймовірні відкриття. Ви смакуєте забуті слова, ви відчуваєте енергію в слові завзяття. Ви відкриваєте для себе світ, який у вас вкрали, і цей світ виявляється буквально неймовірно прекрасним і красивим. Нам здається, що у нас так багато вкрали, що відновити це вже просто неможливо. Російська імперія та Радянський Союз витрачали колосальні ресурси, аби переконати нас, що нашої мови ніколи не існувало. Що наші імена – це їхні імена, а наші міста – це їхні міста. Але давайте подивимося правді в очі. Вони програли. Ця велетенська машина асиміляції зазнала поразки. Тому що неможливо знищити код нації, поки є люди, які готові цей код захищати і передавати своїм дітям. Наша мова має такий запас міцності, який російський буквально і ніколи і не снився. Вона трималася на чистій, щирій любові свого власного народу. Ми з вами є свідками найвеличнішого процесу національного одужання. Ми те покоління, на якому має зупинитися травма русифікації. Ми більше не передамо цей ментальний вірус нашим дітям та нашим нащадкам. Коли ви свідомо обираєте питоме українське слово, ви повертаєте борги тим людям, які поклали своє життя за те, щоб сьогодні вам було якою мовою переходити. Ви зшиваєте розірвану тканину нашої історії, тому говоріть, помиляйтеся, виправляйте себе і знову говоріть. Ніколи не здавайтеся. Поверніть собі своє справжнє ім'я, відкиньте чужі суфікси, кожне повернуте слово – це наша невидима, але непробивна броня. Наш канал «Контури історії» створювався для того, щоб руйнувати міфи і повертати нам нашу пам'ять. Наша спільнота дуже швидко і, на щастя, стрімко зростає. І щоб ця правда звучала ще гучніше, мені потрібна дія від кожного з вас. Просто зараз обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про всі нові випуски на цьому каналі. Поставте
вподобайку цьому відео, це дає величезний сигнал алгоритмам, і найголовніше, напишіть розгорнутий коментар. Напишіть історію свого прізвища, згадайте питомі українські слова ваших дідусів та бабусь, або розкажіть про свій власний досвід переходу на українську мову. Ваші коментарі допомагають пробивати будь-які тіньові бани і просувають відео в тренди. І наостанок хочу щиро подякувати нашим спонсорам. Вас вже там понад 15 людей, які, власне кажучи, підтримали не лише, як кажеться, словом, але й ділом канал. Тобто ви стали спонсорами, ви їх тут можете побачити на екрані. Вам всім велика вдячність. Також хочу подякувати тим людям, які, окрім спонсорства на Ютубі, підтримують канал ще й фінансово. Це Олена Сосік, Жирок Л та Тельміш М. Велика також подяка вам за фінансовий вклад, фінансовий внесок в випуск всіх нових відео, етерів на цьому каналі. І ваша довіра – це головний, так би мовити, фундамент для створення таких масштабних розслідувань. Спонсорська підтримка дає мені ресурс працювати з архівами, з джерелами та знімати незалежну аналітику. Якщо вам подобається те, що ми робимо, долучайтеся до закритої спільноти, тисніть кнопку «Спонсорувати» прямо під цим відео. Спонсорство починається всього лише з 30 гривень. Це йде спонсорство на цілий місяць, ви отримаєте доступ до ексклюзивних матеріалів, воно вже дуже швидко буде наповнюватися ексклюзивними приватними відео, дописами, спілкуванням, комунікацією, тобто є дуже багато переваг. І найголовніше, ви просто можете своїми 30 гривнями долучитися до української новітньої історії, культури і просування, відкається, в мас-медіа, в інтернеті, в Ютубі всього українського. Підтримуйте українське, вивчайте свою історію і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і слава Україні!